Як зв'язати бабусин квадрат? Беремо кількість кольорів, яку ми хочемо використати в нашому квадраті. Наприклад, цей квадрат у нас з 5 рядочків складається, в кожному рядочку новий колір. Розмір такого квадратика 15 на 15 сантиметрів. Використовувала вельветовий плюшевий шнурочок, плюшеву пряжу Baby Love від Premium Yarns. Беремо гачок 3,5 мм або 4 мм і робимо першу петлю. Робимо такий вузлик і набираємо 4 повітряні петлі. Першу петлю прив'язану робимо з'єднувальний стовпчик. Вставляємо гачок, захватуємо робочу ниточку і витягуємо її через всі петлі. Тепер набираємо 3 повітряні петлі і робимо перший рядочок, який буде складатися з 4 рапортів по 3 стовпчики з накидом. Але в першому рапорті ми вже зробили 3 повітряні петлі, вони рахуються як один стовпчик з накидом. Тому ми в'яжемо ще один стовпчик з накидом. Робимо накид на гачок, вставляємо гачок ось сюди, всередину, в це кільце, яке ми зробили. Захватуємо робочу ниточку і витягуємо нашу петлю. У нас на гачку 3 петлі. Робимо накид на гачок, прив'язуємо 2 петлі, робимо накид на гачок і прив'язуємо 2 петлі. Бачите, перший листочок нашого рапорту готовий і робимо 2 повітряні петлі. Тепер знову в'яжемо 3 стовпчики з накидом сюди ж в це кільце. Робимо накид на гачок, вставляємо його в кільце. Захватуємо робочу ниточку, витягуємо на гачку 3 петлі, робимо накид, прив'язуємо 2 петлі, накид, 2 петлі. Знову накид на гачок, вставили гачок в кільце, захватили робочу ниточку і прив'язали по 2 петлі. Так, ми в'яжемо ще 2 стовпчики, зв'язали, бачите, у мене 3 стовпчики, і робимо 2 повітряні петлі. Знову в'яжемо 3 стовпчики з накидом, 1, 2, 3, це в нас вже 3 рапорти прив'язано, і 4-й потрібно. Не забувайте робити 2 повітряні петлі. 1, 2, 3. Тепер знову 2 повітряні петлі і робимо з'єднувальний стовпчик ось сюди, в третю повітряну петлю, яку ми в'язали в самому початку цього рядочку. Захватили робочу ниточку і одразу притягнули її в петлю на гачку. Трошки витягнули робочу ниточку. Обрізали. Хвостики я всі ховаю одразу. Я їх просто протягую ось так поміж петлями. Бачите? Ось так. Ось так. І потім, коли буду в'язати наступний ряд, воно зафіксується наступним рядом ниткою. Трошечки ось так протягнули і хвостик маленький, можна вже обрізати. Так само ось тут можна вже обрізати хвостик, тому що коли ми обв'язували, я обв'язала цей хвостик. Обрізаємо тут, обрізаємо тут. І переходимо на наступний ряд, беремо новий колір.
Для того, щоб зв'язати наступний ряд, мені потрібно повернути. Бачите, це лицьова сторона, а ось це виворітна. Мені потрібно повернути на виворітну сторону, тому що кожен ряд в'яжеться в іншу сторону, для того, щоб квадратик гарно тримав форму квадратика. Для того, щоб ввести нову ниточку, я знову роблю ось такий вузлик. Формую петлю. З цією ниточкою це зручніше. Так, вставляю гачок ось сюди в куточок, там, де в нас прив'язано дві повітряні петлі. Беру ось цю петлю і переводжу її сюди. Роблю 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І тепер мені потрібно прив'язати 2 рапорти ось цьому куточку, поміж якими в мене будуть 2 повітряні петлі. Дивіться, роблю 2 стовпчики з накидом, тому що перший стовпчик – це в нас наші 3 повітряні петлі. Тепер роблю 2 повітряні петлі, знову сюди ж, 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. А цей хвостик, бачите, я підв'язую. Тепер в цьому куточку мені також потрібно зробити таких 2 рапорти. Але тут між цими двома куточками я не роблю повітряні петлі. Я просто починаю в'язати одразу в цю арку 3 стовпчики з накидом. 3 стовпчики з накидом зв'язала, 2 повітряні петлі зробила. І знову 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Так, тепер сюди, в цю арку. 1, 2, 3. 2 повітряні петлі. І знову в цю арку 3 стовпчики з накидом. І четверта в нас залишилася. По 3 стовпчики з накидом. 2 повітряні петлі. 3 стовпчики з накидом. Так, і тепер фіксую з'єднувальним стовпчиком, бачите, витягую ниточку, обрізаю її і ховаю знову поміж стовпчиків. Туди-назад, ось так ховаємо ниточку. І спочатку, на початку, яка була ниточка, я також її ховаю ось тут поміж стовпчиків. Ось так. Беремо новий колір, повертаємо, бачите, ми ось сюди в'язали, і тепер повертаємо на іншу сторону. І знову я починаю в'язати з куточка. Роблю 3 повітряні петлі і в'яжу 2 стовпчики з накидом. Ось цей хвостик я підв'язую під мої стовпчики. Роблю 2 повітряні петлі знову в куточку і роблю 3 стовпчики з накидом. В цьому рядочку поміж рапортами в кутках
нашого квадрату, у нас також буде рапорт ось тут, бачите? На прямій стороні нашого квадрата ми не робимо поміж рапортами повітряні петлі, ми не в'яжемо їх. Ми просто в'яжемо по три стовпчики в кожну арку, яка в нас є залишена минулим рядом. Бачите, тут я не роблю поміж рапортів, отут, отут, дві повітряні петлі. Я їх роблю тільки на поворотах, тільки на кутах квадрату. Бачите, ось дві повітряні петлі. І так продовжуємо по колу до кінця ряду. Дов'язала до кінця ряду і знову зробила з'єднувальний стовпчик, витягнули ниточку, обрізали її і ховаємо поміж стовпчиками. В наступному ряді обираємо новий колір, повертаємо наш квадрат знову на іншу сторону, робимо петлю і в'яжемо таким чином. По куточках ми знову в'яжемо рапорт з трьох стовпчиків з накидом, дві повітряні петлі, три стовпчики з накидом. Замість першого стовпчика, як завжди, ми набираємо просто три повітряні петлі. А на прямій частині нашого квадратика ми в'яжемо вже два рапорти таких, без повітряних петель між рапортами. Бачите? І тепер знову на куточку ми робимо три стовпчики з накидом, дві повітряні петлі, три стовпчики з накидом. І останній п'ятий ряд ми знову повертаємо наш квадрат, робимо перші три стовпчики. І робимо перший рапорт з трьох повітряних петель і двох стовпчиків з накидом. Дві повітряні петлі, знову три стовпчики з накидом. Хвостик підв'язуємо. Так, і тепер між поворотиками в нас буде три рапорти, між якими ми не будемо в'язати стовпчики повітряні петлі. В'яжемо три стовпчики з накидом. Знову в'яжемо три стовпчики з накидом. Знову в'яжемо три стовпчики з накидом. І тепер в'яжемо рапорт, між яким буде дві повітряні петлі в куточку. Так само робимо з інших трьох сторін нашого квадрата. В кінці рядочку знову робимо з'єднувальний стовпчик. Витягуємо робочу ниточку, обрізаємо її і все.
Наш квадратик готовий. Трошечки його розрівнюємо. Ось такий. З комплексу таких квадратиків ви можете робити все, що завгодно. І пледики, і шальки, і кардигани, і светрики, і спідниці, і шортики. Все-все-все, і сумки навіть.